Привіт! Я Лис Вашингтон, а це мої друзі Кабан Сен, його сестра Євгенія та чорний дріст Сюзі. У лісі нам жилося нелегко, тому ми вирішили переселитися. Але місто недоброзичливе до диких звірів. І в мене з'явилася ідея. Прошу познайомитися з собакою, котом, кроликом і канарейкою. Хто ж нас прихистить? А вже ж Лівінгстони! Хто ж іще? І ми залишилися. Тільки це наша таємниця. Ми повернемося завтра. Будьте чемними. Лише поглянь, які вони милі. Як вони можуть погано поводитись? Ми увесь день будемо самі! Дивовижно! Це буде страшенно довгий день. Ми можемо сидіти перед телевізором і їсти все, що заманеться. А ще ми можемо нарешті зняти свої костюми. Таке враження, що я в лісі. Справді? Можливо, наші костюми слід випрати? А ти впевнений? Пам'ятаєш, минулого разу це не зовсім добре закінчилось. Так, але цього разу я знайшов інструкцію. Все буде дуже-дуже добре. Це легко, от побачите. Навіть мале лисенятко це може зробити. Хвалився кіт. Якщо ти стверджуєш, що це так легко, тоді нас чекає катастрофа. Все готово. А зараз потрібно натиснути ось цю кнопку. Чудово. Ти, Вашингтоне, завжди робиш якісь дурниці, але цього разу ти перевершив сам себе. От хлеба. І що мені тепер робити? Можеш гратися ляльками? Я не розумію, що трапилося. Ця машина повністю збожеволіла. Лівінгстонам потрібно купити нову. А ми маємо замовити нові костюми. Непогано, Сюзі. Прошу мене вибачити, але собаки не так гавкають. Повір, я змарнував немало часу, щоб навчитися цьому. Це нелегко. Дуже цікаве видовище. Це набагато веселіше, ніж бути пташкою, переодягненою в пташку. Все, я замовив. Наші костюми приїдуть завтра. А поки що ми з вами спокійно можемо насолоджуватись телевізором! Мені вже набридли ці танці. Краще подивимось, що ще показують. Сьогодні ми маємо честь поспілкуватися в нашій студії з професором Джонсом. Він відомий мисливець і колекціонер рідкісних і надзвичайних видів тварин. У його музеї є багато таємниць тваринного світу, невідомих звичайним людям. Ого! Отже, професоре, що ви зробите з цією фотографією маленького літаючого собаки, які зараз дуже популярні в медіапросторі? Як гадаєте, це чийсь жарт чи справжнє наукове відкриття? Ого! Це була я! По телевізору! Ви бачили? Це всі бачили! І тепер цей дивний професор полюватиме за тобою! Я впевнена, ти станеш найціннішим екземпляром у його галереї незвичайних видів. Гаразд! Подумаємо логічно.
Він ніколи не зможе нас знайти. Ти у цьому впевнений, Вашингтоне? Тоді що це там на дворі? Він визначив наш будинок по відео. Молодець! Я не хочу, щоб нас упіймали. Швидше, Сюзі, ти маєш зняти костюм. Навіщо? Аго, лапи геть! Я не хочу знімати цей костюм, я хочу бути собакою. Я, звичайно, багато чого бачила, але щоб таке? О, у нашому саду якісь звуки. Це професор Джонс, він прийшов по нас. Швидше, ховаємося. Господарі, мабуть, кудись поїхали на вихідні. Добре, я можу налаштувати своє обладнання. Чудова майстерність. У цього лиса така смішна морда. І таке шершаве хутро. Це неважливо, у мене є робота. До роботи, старий. Агоу. Що ти мав на увазі, коли казав, що у мене смішна морда і шершаве хутро? І що нам тепер робити? Він повернеться, ми не можемо залишатися в будинку. Ти маєш рацію, Євгенія. Ми маємо звідси тікати. Сховаємося у коморі в саду. Коли він зрозуміє, що в будинку нікого немає, він піде геть. А нам поки потрібно зняти костюм з... Сюзі! Я покажу Вашингтону, що я кращий собака, ніж він! Аго! Куди вони зникли? Як ми могли забути про Сюзі? А ще ми забули повечеряти! Я голодний! Дуже голодний! Я вже не можу терпіти. У нас немає часу їсти. Ми маємо повернутися в будинок і знайти Сюзі, перш ніж це зробить професор Джонс. Так, перевіримо. Камера вимкнена. Весь сад і будинок тепер повністю під моїм контролем. Це літаюча собака не втече від мене. Не рухайтесь. Джонс думає, що він розумний, але він не здогадується, що має справу з експертом у галузі передових лазерних технологій. Молодець, експерте. Зафіксовано рух. Тікаймо. Ховаймося. Семе, повернися. Я страшенно хочу їсти. Літаючий собака мій. От лихо! Сен засунув мої мисці з кормом. Знову. Вперед, тільки ми зможемо їх врятувати. Сюзі. Обробка завершена, це домашній кіт. Лише домашній кіт? Час застосувати важку артилерію. Цього разу ти не втечеш. Жоден собака не зможе протистояти цьому, навіть літаючий собака. Заспокойтеся, дівчата. Ми маємо позбутися професора Джо. Зараз ти побачиш, що я справжній собака, Вашингтоне. Я впіймаю цю кістку. Сюзі, повернися. Це може бути пастка. Ні, Сюзі! Нарешті. Невдовзі цей літаючий собака стане експонатом мого музею. Як нам врятувати Сюзі? І куди зник Сем? Мабуть, я помер і опинився в раю. Але що це? Ти впевнений, що ми справді маємо це робити? Неймовірно! Я зірвав чекпот! Які фантастичні екземпляри! Вони мають бути моїми! Спробуй звільнити Сюзі з пастки, а я пошукаю Себа. Семе! Це
я! Швидше, ми маємо забрати Євгенію та Сюзі, поки Джонса немає. Сюзі! Євгенія, ти ще досі хочеш бути кроликом? Як ця штука відчиняється? А може ось так? Що тут відбувається? Ой, а може сюди? Це лише я, Семе! Гаразд, на сьогодні вже досить літаючих собак. Добре, тікаємо звідси. Що? Лист, два кабани і Дріст? Я ще ніколи не почувався таким приниженим. Всі мої зусилля марні. У південному регіоні виявлена літаюча змія. Дракон! Геть з дороги! І чим це ми його принизили? Кожна розумна тварина. Ось вони, наші нові костюми. Ой, можливо, я вибрав не той розмір? Не можу повірити. Ви це бачите? Він на мені ідеально сидить. Я завжди мріяв бути птахом. Я можу літати. Я не думала, що ви аж настільки безнадійні. Але, схоже, я помилялася.